Дані розвідки свідчать, що 2 листопада на територіях, контрольованих бойовиками, а в першу чергу в місті Донецьку, його околицях, готується серія масштабних провокацій з людськими жертвами. Отримано відомості, що на танки бойовиків наноситься маркування та надписи Національної гвардії України та Збройних сил України. Бандогрупування так званих ДНР та ЛНР замовлено пошиття та вже надійшло в обіг більше 3000 одиниць формованого обмундирування бійців Національної гвардії України. На непідконтрольній території прибувають журналісти російських засобів масової інформації для висвітлення ходу незаконного опитування 2 та 9 листопада.